Сьогодні, як і завжди, ця прекрасна техніка, 12 нових з голки пікапів, які були відвантажені якраз під час мого перебування в Роттердамі з митного складу, який знаходиться на відстані 60 кілометрів від Роттердаму. І сьогодні прибули вони до Львова. Зараз ми колоною вирушаємо на Київ для того, щоб зробити з ними перетворення. От зараз ці красиві автомобільчики будуть в Києві перефарбовані, встановлені кунги, встановлені генератори, встановлений шансовий інструмент, встановлено ще спеціальне обладнання, яке дуже-дуже-дуже потрібно десантно-штурмовим військам для того, щоб нищити і бити загарбників. А це лише додасть нашим воїнам мобільності. Думаю, що буде дуже круто. Наша позиція зараз, ми вирушаємо. Тим, хто в цьому бачить піар, ми закликаємо, робіть те саме, повторюйте. Більше доставляйте допомоги Збройним силам України, підтримуйте Збройні сили України, підтримуйте Україну, підтримуйте єдність в Україні, підтримуйте міжнародну солідарність з Україною, постачання зброї. Ми наростили обсяги закупівель. Я хочу подякувати справу громад, яка просто підвищує ефективність використання грошей волонтерів, які збирають гроші. Бо через наш проєкт одна гривня, яку ви передаєте справі громад, додається ще одна гривня від нас з Мариною, і ви закупляєте просто вдвічі більше конче потрібної техніки і бронежилетів, шоломів і турнікетів, аптечок натівських і радіостанцій, і скайлінків, і всього-всього-всього, чого так чекають на фронті. До зустрічі! Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!